На плацу 15 призовників. Це хлопці віком від 20 до 27 років. Хто має вищу освіту, нестимуть службу рік, хто не має – півтора. Серед майбутніх захисників країни – Дмитро Лубов. За плечима 23-річного хлопця закінчене навчання в університеті. Каже, коли запропонували вступити до ДПСУ, погодився без вагань. Хотів в еліті служити. Хотів нести службу в еліті, тому що прикордонники – це еліта. Як ми бачимо по машинах, по підготовці, по їдальні, по зброї та по всьому. Просто хотів нести службу в хороших військах, щоб була дома гордість батьків та рідних. Перед курсом молодого бійця, який призовники пройдуть у Черкасах, хлопцям влаштували екскурсію відділом прикордонної служби, ознайомили із спецзасобами, які використовують під час несення служби, та продемонстрували навички дресування собак. Час строкової служби – це зараз, допустимо, якщо зараз буде набор, допустимо, ну, он зараз в маю буде набор, і вони можуть виявити бажання навчитися кінології, і, в принципі, проблем ніяких немає, тільки рапорт на командування, і ніхто заперечувати не буде. Якщо добра людина. Враження взагалі неймовірні. Обрав тому, що захищати треба свою країну, а прикордонники – це саме те. Самі ж прикордонники наголошують, що потрапити до їхніх лав не так просто. Цьогоріч із претендентів на вступ до ДПСУ відсіяли близько 80% призовників. Відбирали за фізичною підготовленістю, після результатів тестування у психолога, а також за наявними характеристиками від навчальних закладів, де вони проходили навчання, або з місць роботи, де вони працювали. Курс молодого бійця триватиме один місяць. Після завершення навчання юнаків розподілять на місця подальшої дислокації. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.